8 на годинниках. Перші події ранку оглядаємо разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 4 обстріли українських позицій було минулої доби на Донбасі. Поблизу Південного російські найманці атакували українських військових із великокаліберного кулемета. А неподалік Шумів прицільно били з ручного протитанкового гранатомета, стрілецької та снайперської зброї. На провокації ворога армійці відповіли вогнем. У штабі запевнили, у війську втрат не було. ДБР викрило посадовців Міноборони на махінаціях із закупівлею для армії бракованих апаратів ШВЛ. За даними слідчих, медичні пристрої закупили минулоріч на 11 мільйонів гривень, але апарати не відповідають медико-технічним вимогам, тож їх використовувати не можна. Під час обшуків на роботі та у помешканнях підозрюваних вилучили телефони та документи, які підтверджують причетність чиновників до оборудки. Навчання з територіальної оборони влаштували на Дніпропетровщині. Бійці Збройних сил України спільно із Нацгвардією та Нацполіцією відточували свої навички боротьби з диверсантами. Які завдання виконували і чи успішно, розкаже Олена Мендалюк. Вона побувала на вишколі. За легендою навчань, нацгвардійці і кінологи тримають оборону на мобільному КПП при в'їзді до військового селища Черкаське. Їхнє завдання – не допустити до населеного пункту диверсантів чи провезення боєприпасів. Бійці зупиняють підозрілу автівку. Собака є для тоді, щоб перевірити машину на скриті предмети, а саме запрещені предмети, такі як оружие, взривчатка, патрони, яких не можна знайти, допустимо, під обшивкою машини, яких ми не можемо зірвати, нашкодити машині, то що це собственність. Це Луч, йому 14 місяців, та на бойовому посту собака вже не раз виявляв незаконну зброю. От і цього разу щось відчув у багажнику, тож його військові оглядають ретельно. Дістаньте, будь ласка, турист? Да. На рибалку? Жарти завершуються, щойно військові помічають зброю. У мене зброя! Ти на місці! Поклади! Руки вгору! На коліна! Обличчям до землі! Водія забирають бійці Нацполіція, а нацгвардійці переходять до іншого завдання – охороняють державну будівлю. Біля селищної ради агресивні мітингувальники прориваються до владних кабінетів, кидають під ноги бійців петарди. На тренуваннях усе максимально наближене до реальності. Мітингувальники щосили прориваються повз військовий кордон, але бійці чинять опір. Уже за кілька хвилин агресивних молодиків заводять в автозак. Відпрацювали на відмінно. По-перше, отримали певні навички. По-друге, не допустили порушень заходів безпеки. І показали оточуючим і громадянам України, що територіальна оборона існує, сили готові до виконання завдань. Більше ніж 40 нацгвардійців забезпечили оборону КПП, вгамували мітингувальників і знешкодили диверсійну групу. Всього за кілька годин. Олена Мендрюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. У Львові рятувальники звільнили 7 працівників, які були заблоковані через обвал даху рампи. Інцидент стався напередодні в день. Покрівля рампи не витримала ваги снігу і обвалилася. При цьому металеві конструкції заблокували виходи. 5 жінок виявилися закритими в одному приміщенні, ще 2 чоловіків – в іншому. Служба порятунку розчищала завали впродовж години. У Києві напередодні відбувся тренінг для медиків, які прийматимуть вакцину проти COVID-19. Представників усіх областей України 2 дні інструктували щодо дотримання усіх вимог холодового ланцюга, адже, наприклад, вакцина Pfizer потребує транспортування і зберігання у середньому при температурі мінус 70 градусів за Цельсієм. Як організували логістику вакцини, розкаже Анна Демиденко. Повний зал медиків з різних регіонів країни. Саме ці люди вже призначені відповідальними за важливий етап національної вакцинації. Взагалі це складна процедура. Дуже відповідально. Від виробника до національного аеропорту Бориспіль вакцину привезе міжнародна організація ЮНІСЕФ. Далі на спеціально обладнаний склад біля аеропорту її доставить логістична компанія, яка виграла на це тендер. Розподілить для всіх регіонів та розвезе у кожну область. Саме там, на місцях, препарат отримують навчені бригади медиків. Євген зустріне термобокс для вакцинації в Тернопільській області. Для виконання даного завдання необхідно
кожного дня моніторити температуру і відбирати ту кількість флаконів, яку будуть завтра щеплювати нашому населенню. Якщо це вакцина Pfizer, то вона перевозиться за умови мінус 70 градусів за Цельсієм у спеціальних термобоксах, обладнаних датчиками щитування температури. Перед використанням її потрібно розморозити до плюс 2, плюс 8. І з того моменту вона буде придатна лише 5 діб. Щоб не ризикувати дозами, вирішили перестрахуватися додатковим сухим льодом. Рішили, що залишаються термоконтейнери в кожному складі, для того, щоб їх доповнювати сухим льодом, и поддерживать ситуацию минус 70, значит, и выдавать вакцины ежедневно. Именно момент передачи от логистической компании, которая приводит минус 70, областной склад, который принимает и размораживает до плюс 2, плюс 8, и мобильная команда, которая приезжает для того, чтобы забрать на вакцинальный пункт, это как нейрон, в котором вот эта цепочка должна соблюсти полностью свою эффективность и вот этот температурный режим. За національним планом вакцинації першою цільовою групою будуть медпрацівники з ковідних відділень. Їх в Україні близько 140 тисяч. Також одним із перших у черзі на вакцинацію – люди літнього віку, які мешкають у будинках довготривалого утримання. За ініціативою COVAX до України мають надійти 117 тисяч доз Pfizer. А ось щодо термінів у ЮНІСЕФ відповідають невпевнено. Кінець лютого, початок березня. Анна Демиденко, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. Поки Україна лише чекає на антиковідну сироватку, масова вакцинація почалася в африканському Зімбабве. Щеплення роблять китайським препаратом Sinopharm. 200 тисяч доз дісталися країні безплатно від уряду КНР. Спершу препарат ввели міністру охорони здоров'я країни. На початковому етапі уряд сподівається щепити 60 тисяч медиків і літніх людей. Ватикан звільнятиме співробітників за відмову вакцинуватися проти ковіду. Натомість тим, хто не може щепитися за станом здоров'я, пропонуватимуть іншу посаду з меншим колом контактів. При цьому платня зберігатиметься навіть у разі пониження. У Ватикані, найменшій державі у світі, працює кілька тисяч людей. Його програма вакцинації почалася у січні, і 84-річний папа Франциск був одним із перших, хто отримав щеплення. Росія відновить чартери до єгипетських курортів Хургади і Шарм-ель-Шейху. Управління цивільної авіації Єгипту заявили, що таке рішення ухвалили за результатами перевірки безпеки аеропортів у цих містах. Коли саме мають відновити рейси, точно невідомо, ймовірно, наприкінці березня. Авіасполучення між Росією і Єгиптом було повністю перервано у листопаді 2015 року після катастрофи літака «Когалим-Авіа» над Синайським півостровом. 2018-го Москва дозволила здійснювати перельоти до Каїра. Найвища у світі карусель запрацювала в Арабських Еміратах. Її висота – понад 140 метрів. Це майже на 3 метри вище за карусель в американському Орландо. На виготовлення та встановлення обладнання витратили 421 тонну сталі. Працювали 2 роки. Відвідувачі парку розваг кажуть, на горі дух перехоплює не лише від страху, а й від краєвидів довкола. Екстремальне сходження на крижану вершину влаштували скелелази у чеському селищі Вір. 40-метрову скелю облили водою і дочекалися, поки поверхня замерзла. Так хотіли випробувати себе у незвичних умовах. Піднятися на крижану гору пропонують і досвідченим альпіністам, і новачкам у супроводі тренера. Австралійка замінила маму осиротілим кенгурятам. Жителька Нового Південного Вельсу Крісті нині виховує 4 малюків. Завдяки турботі жінки на новому місці тваринка влаштувалася непогано. Завзято п'ють молочну суміш із пляшечок, а материнську сумку їм замінює полотняна торбинка. Орієнтовно за рік господиня випустить їх у дику природу. Кенгуру Крісті рятує вже понад 10 років. За цей час допомогла кільком сотням сумчастих. Поки що це все. Повертайтеся о 9:00. Ми вже готуємо для вас оновлений випуск. Чекатимемо.